Дорогі брати і сестри, вітаємо вас в нашому зібранні. Дякуємо, що ви є з нами сьогодні. Ми вдячні Богу, що Він нам дає далі життя і благословляє нас, і дає нам можливість Його прославляти ім'я і величати Його. Сьогодні ми по домам і бажаємо, щоб ви разом з нами співали ці пісні, які ми будемо співати для хвали Богові. Бо хвала Богові ніколи не кінчається. Нема різниці, чи карантин, чи ми в зібранні, чи ми не в зібранні. Ми ж не завжди на зібранні. Навіть коли ми не є на зібранні, коли ми не є разом всі, ми можемо славити Його ім'я. То давайте так разом всі в наших сім'ях будемо співати на Його славу. Всі пісні ці, які були написані, щоб прославляти Його ім'я, Його спасіння, те, що Він нам дав. Перед тим, як почнемо наше служіння, я хочу помолитися за всіх нас, щоб Бог нам говорив через ці пісні, щоб Він нам проговорив наші серця, щоб Він міняв нас через проповіді, які ми будемо чути, через пісні, які ми будемо співати. І, будь ласка, прошу вас, співайте ці пісні, бо вони будуть мати ефект саме на вашу душу. Ми вже довго не співали всі разом, але якщо ми будемо співати зараз по домам, разом з нашими сім'ями. Нема різниці, чи в нас є хороший голос, чи не сильно хороший голос. Ми це будемо робити разом. І для того, щоб Його ім'я було прославлене. Давайте помолимось. Боже, слава Тобі за цей день. Славимо Тобі за це служіння. Славимо Тобі за те, що Ти є великий, могутній, що Ти, Боже, нас не оставляєш. Нема різниці, чи є в нас разом, чи ми разом зібрані, чи ми по домам всі, Боже, Ти все рівно між нами. Сьогодні ми з нашими сім'ями слухаємо це зібрання. Боже, прошу благословіння, подай своє благословіння на кожну сім'ю. Благослови їхній спів, коли вони будуть разом, щоб Твоє ім'я було прославлено, Боже наш. Ми просимо, зійди Духом Своїм Святим на те місце, щоб Слово Твоє, воно стало живим, діючим, сильним в їхньому житті, щоб вони мінялись в образ Сина Твого Ісуса Христа. Ми Тебе дякуємо, ми Тебе величаємо. Благослови нас, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите море и река, хвалите горы и поля. Хвалите ветер и туман, хвалите струны и орган. Хвалите море и река, хвалите горы и поля, хвалите ветер и туман, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите ангелы Его, хвалите воинство Его, хвалите небо и земля, хвалите солнце и луна, хвалите ангелы Его, хвалите воинство Его, хвалите небо и земля, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите суша и вода, хвалите небесна высота, хвалите птицы и облака, хвалите люди и племена. Хвалите суша и вода, хвалите небесна высота, хвалите птицы и
хвалите Бога. Хвалите Его, хвалите, славу Царю несите, имя Его прославьте, Господа воспевайте. Хвалите Его, хвалите, славу Царю несите, имя Его прославьте, Господа воспевайте. Вітаємо вас всіх, хто нас слухає, хто нас бачить. Слава Ісусу Христу! А сьогодні хочеться про закон. Один поговорити такий закон Божий. Дуже могутній, дуже сильний закон, і який просто захоплює. І хочеться звернути, він так проходиться з перших книжок, сторінок Біблії. І з перших книг Біблії, і він далі до кінця Біблії, аж до того, коли Господь закінчує історію людства тут на землі. Ми читаємо Буття, 8 розділ, 22 текст. Буття, 8 розділ, 22 текст. Він говорить нам, Бог сказав до Ноя: «Надалі по всі дні землі сівба і жнива, холоднеча і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться». І хочеться звернути увагу на закон сіяння і жнив. Дуже важливий закон. Хто розуміє його, хто знає його, той може дуже багато зробити, дуже багато взяти якби користі з цього. І Бог може дуже благословити сильно. Ми читаємо, коли Бог благословляв, наприклад, історія про Ісаака, коли він одного разу посіяв. Ми читаємо, Бог благословив його, і він пожав в 100 разів більше. І такий текст, коли ми читаємо, апостол Павло говорить Галатам, 6 розділ, 7 текст. Відоме місце з Біблії, 6-7 Галатів. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Апостол Павло застерігає нас, він говорить, не обманюйтеся, і закон Божий, він в дії. Чи ми забуваємо про нього, чи ми думаємо про нього, чи ми знаємо про нього, чи ми не знаємо про нього. Закон Божий в дії. Так само, як ми живемо в країні, чи не важливо, чи ми в Америці живемо, чи в Україні, чи в іншій країні, і є свої закони і свої правила. І коли ми їх не дотримуємося, приходить якби покарання, приходить штраф, приходять всякі різні моменти. Навіть якщо ми кажемо, ми не знаємо цей закон, ми не знали, що так не можна. Закон, він в дії. І особливо Божі закони, вони в дії. І він каже, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, те і пожне. Таких три моменти, яких можна звернути увагу в цьому законі і в цьому процесі, це є насіння, це є час, процес, і це є жнива. Коли ми читаємо притчі Ісуса Христа, він неодноразово навчав людей притчами. І одні з самих перших притч Ісуса саме про насіння і про сіяча. І сіяч – це Син Божий, насіння – це Слово Боже. Далі ми читаємо притча про кукіль. І він говорить, добре насіння – це сини царства, і погане насіння – це сини лукавого. І ми читаємо далі про великі жнива, які Господь каже, що прийдуть ангели і зберуть вибраних Божих від кінців землі і
це будуть такі жнива, це буде підсумок. І ми читаємо таких прекрасний псалом. Це псалом 127. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Псалом 127. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа. Нехай Господь поблагословить тебе із Сіона, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Дуже гарний, прекрасний псалом і дуже гарна картина. І бачимо людина, вона боїться Господа, і тут є сім'я, і дуже гарна назва, він називається «Жінка, як виноградина плідна». Виноград він дає свої плоди. І далі він каже, псалмоспівець, діти, як саджанці ті оливкові. Тобто можна порівняти, що колись ці саджанці були посаджені, кимось вони були доглянуті, були политі, і були огороджені, були збережені. І зараз вони всі сидять. І він каже, всі біля столу, в кутах твого дому. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина, твої діти навколо столу, немов саджанці ті оливкові. І це результат праці. Тому що тут другий текст він каже, коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Ти споживаєш тіло своїх рук, ти над цим трудився. З Божою допомогою, ти щось складав, ти щось робив. Коли ми подивимося таку картину, давайте ми уявимо собі, скільки маленьких гарних діток народжується в світ. Вони всі такі гарні, вони всі такі прекрасні, вони всі такі ніжні, вони всі так гарно плачуть, вони так гарно посміхають, такі гарні милі ручки, ножки. І здається, таке все прекрасне тільки попереду. Подивіться через 20 років вперед. І ми дивимося дуже багато різних людей, дуже багато різних доль. Так, тому що всі індивідуальні, тому що ми всі не однакові, але є такі дві основні категорії, на яких ми поділимо їх. Це люди, які пішли дорогою добра, і люди, які пішли дорогою зла. І задається питання, чому? Вони всі народжувалися так само, вони всі народжувалися такими гарними, такими прекрасними, такими хорошими. Але є дуже важливий закон. І закон сіння і жнив, він працює і як в генеалогії, коли ми через наші гени передається нашим діткам наші хороші і наші погані, і наші риси характеру. Коли ми бачимо, коли ми також маємо діток, ми бачимо, підростають дітки, і ми часто знаємо себе. Ми часто знаємо себе, ми дивимося, і ми просто вони нам нагадують нас, які ми були колись. І дуже часто ми дивимося таку ситуацію, друга картина життєва, коли дітки вони виростають, і в їхні серця поранені. Вони не знають, вони бачили щастя, вони не бачили щасливої сім'ї, вони не бачили цього, можливо, прикладу. І вони виростають, і хочеться так їм створити якусь другу сім'ю. І вони кажуть, в нас так сім'ї ніколи не буде. Ми построїмо зовсім другу сім'ю. Ми построїмо зовсім друге. І приходить час, і ми дивимося на ці сім'ї, і в них багато з них просто не виходить. Дуже багато з них вони створюють такі самі сім'ї, або ще гірше. І ми читаємо дуже важливий текст Біблії. Це Осія 10 розділ, 12 текст. Осія 10 розділ, 12 текст. Сійте собі на справедливість, за милість жніть. Оріте собі переліг, бо час навернутись до Господа, ще поки він прийде і правду лине вам дощем. Ви беззаконня орали, пожалили кривду. Плід брехні споживали, бо надіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого.
коли щось було погане посіяне, коли вже щось там виросло, якщо ми візьмемо якісь зілля, якщо воно вже розповсюджувалося, хто працював на землі, не так-то просто його вивезти з цієї землі. Її треба перевертати всю. Її треба переорювати. Переорювати – це перевертати. Це треба просто переворот в житті робити в сторону Божу, в сторону Господнього царства і ждати Господнього дощу, навертатися до Господа. І тільки тоді може помінятися, тоді тільки може створитися зовсім друга картина, зовсім інші сім'ї, зовсім інші умови. Коли ми читаємо Псалом 125, п'ятий текст. Псалом 125, п'ятий текст. Хто сіє слізми, той зі співом жне. Все ходить і плаче, хто носить торбину насіння на посів. Та вернеться співом, хто носить снопи свої. Коли сіяли, носили цю торбину і руками розсівали. І можна уявити собі таку картину. Цей сіяч, він проходить по полю, сльози на очах, і він розсіває ці зерна. І можна задатися питанням, чому ти плачеш, для чого плакати, як воно поможе твоєму цьому насінню. Але це духовна картина, і вона нам говорить дуже багато. І, можливо, ми не бачили, можливо, ми не багато не можемо зрозуміти, але, знаєте, сльози наших батьків, сльози наших бабусь, сльози наших дідусів, вони дуже багато зробили для нас. І сьогодні ми пожинаємо це в нашому житті. І коли ми тихенько плачемо в наших кімнатах таємних, можливо, дітки не бачать, можливо, ніхто це не бачить, але є в Господа нагорода, і будуть жнива, і будуть вони з радістю. І тому це дуже важливий закон. Закон сіяння і жнив. Дуже практичний. Можемо приміняти його життя. Коли ми читаємо об'явлення, ми читаємо 14 розділ, 13 текст, 14 розділ, 13 текст. І почув я голос із неба, що до мене сказав: напиши, блажені ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокоються, бо їхні діла йдуть за ними слідом. І я глянув, і ото біла хмара. На хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло божниво землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижита. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над вогнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом крикнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли. Жнива, вони приходять індивідуально до кожного в життя. Що тільки людина посіє, те пожне. І тому до Івана Господь говорить такі слова: блаженні ті, хто вмирає у Господі. Їхні діла йдуть за ними. Діла – це наш посів. Це те, що ми вкладали свої зусилля, свій час. І ці діла, вони йдуть за нами. І він каже, вони заспокоїться від праць своїх. А їхні діла, те, що вони посіяли, вони йдуть за ними слідом. І ми дивимося, що жнива – це не тільки індивідуально, це глобально. Коли вся земля в один момент, в один час вона буде вижата. І кожен буде отримувати згідно своїх діл. Тому цей закон сіяння і жнив дуже
важливий закон, на який потрібно нам зважати. Це дуже важливе таке доказання, доказ того, що Бог, Він живий, того, що Він існує. Коли люди, можливо, хочуть заперечити і сказати, що Бога немає. Бо можна просто сказати йому, показати йому на це зерно, яке падає в землю і виростає. Хто дає йому силу виростати? Хто дає йому силу приносити плід? І Царство Боже, ми читаємо Марка, 4 розділ. Четвертий розділ, 26 текст. І сказав він, так є Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він у день та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Породить земля сама з себе. Перше вруна, потім колос, тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. Боже царство, воно подібне до цього, як чоловік кидає в землю насіння. І коли ми розуміємо це, коли ми приміняємо це в наше життя, ми будемо використовувати ці моменти в наших сім'ях, коли Господь каже, коли ви йдете, коли ви злягаєте спати, коли встаєте, говоріть своїм дітям. І це не тільки ще, але коли ми просто жертвуємо заради наших діток, і ця жертва на дуже багато що значить. Коли ми жертвуємо своїм часом, своїми можливостями, і вона приносить свої плоди. Коли ми віддаємося для Божого царства, і просто нам важливо послухатись те, що Господь кличе нас робити, що побуджує нас робити, а за Господом сама справа, щоб зростити насіння. Коли апостол Павло, він каже, такі моменти, що я посіяв, Аполос поливав, але Господь, Він той, що зростив. Тобто у Господа є все для того, щоб це царство зростало, Боже. І коли мені згадується, недавно були похорони в цьому році, ну, десь недавно, декілька місяців назад, коли помирав один місіонер, служитель в Росії, Анатолій Боярчук. І було так прекрасно почути, як сильно Боже царство поширилось. І я задавався питанням, чому одна людина, і Бог через неї так подіяв, в такій глуші, там просто на Сибірі, і коли він навчав людей, як треба жити, просто таких життєвих моментів. І коли він навчав їх слова Господнього, як це царство Боже, воно принесло, поміняло їхнє життя, як підняло на вищий рівень їхнє життя, як воно дуже поширилося, стільки церков відкрилося, десятки церков. І, знаєте, я не сумніваюся, що він знав закони сіяння і жатви. І він використовував їх. Цю потужний закон, який діє. І коли ми будемо використовувати цей закон, він буде, Боже царство, воно буде потужно проростати. Подивимося на Ісуса Христа. Дуже гарний приклад. 3.5 роки тільки на землі. І тільки 12 учнів, які були посіяні з ним. І дуже багато людей просто ходили, як коли за ним, натовпи. Але основних учнів тільки 12. Але ми дивимося, Боже царство, воно поширюється. І до сьогоднішнього дня воно поширюється. Тому що Боже Слово, воно вірне. І те, що Господь сказав, воно робиться. І тому хотілося б закликати нас в наших сім'ях, в наших церквах, в нашому суспільстві, де ми є, на роботі, скрізь. Є час, є всьому свій час. Екклезіаст каже в 3 розділі, є час, коли сіяти, є час, коли вирувати посаджене. І коли Бог побуджує нас сіяти, коли наші дітки маленькі, коли вони з нами, коли ми разом з ними лягаємо спати, і ми можемо їм розказати, Коли ми можемо їм показати приклад, покажемо їм приклад, вкладемо в них все, що тільки можемо. І Господа воздаяння, Господа нагорода. Ми будемо просто молитися, помолимося за наш штат, за нашу церкву і за наші сім'ї. І
Кому треба переорати свої ниви? Кому потрібно переорати і просто навернутися до Господа? Господь, Він завжди готовий послати свій дощ, благодаті на такі серця, на зламані серця, на ці серця, які просто перед Божим лицем, вони зламані серді. І вони приходять до Бога такі, як є. Господь хоче виливати свій дощ, благодаті, лікувати серця і насаджувати свої зернята. І дуже багато я чув свідоцтв так само. Я би не захотів закінчувати на такій ноті, а сказати їй хороший приклад, коли були люди, які виростали в таких сім'ях, коли, здається, що з цієї сім'ї може вийти. Але коли потужно Божа благодать, вона починала міняти серця. І ці люди, які не бачили ніколи щастя, ніколи не бачили прикладів своїх батьків, коли просто вони переживали такі всякі страшні моменти в своєму житті, коли батьки вони просто випивали, коли вони просто їх покидали, коли вони не можуть нічого хорошого згадати ні одного дня свого життя. І Господь, Він був їхнім батьком. Він навертав. Я пам'ятаю, коли ми були на похороні одного, можна сказати, алкоголіка, коли там стояв біля нього його син. І цей чоловік, він вмер, просто він дуже багато пив, і він вмер. І цей син почав говорити, він каже, знаєте, мій батько, він ніколи не дав мені, завжди жалів для мене грошей. Він ніколи не міг мені дати грошей. Він до мене дуже рідко приходив, він пішов до другої жінки жити. Він нашу маму покинув. І він починає це розказувати, і він починає це говорити, але він не говорив це собі, то він каже, але знаєте, як прекрасно, що я знайшов того батька. І він починає свідчити про Отця Небесного. Він починає свідчити про Отця Небесного любов, про Отця Небесного милість, про Отця Небесного радість, яку Він послав йому в серце. І Бог використовує цього чоловіка. Він багатьом людям свідчить, багатьом людям говорить. Тому Боже царство, воно має силу. Закон сіяння і жатви, він має силу, і він буде до кінця, коли є земля. І будемо молитися. Давайте ми просто помолимося там, де ми є. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нас, Господь. Ти дарував нам, Господь, виростив в цих сім'ях, Господь Ісус. Дякуємо за наших християнських сім'ї, в яких ми виросли, Господь. За наших батьків, які вкладали нас. За ці сльози, які лилися за нас, Господь Ісус. І за те, що Ти так любиш нас сильно, Господь. Ми ніколи не можемо засудити тих людей, які виросли в інших сім'ях, які не знали, Господь Ісус, ніколи люблячих батьків, які не знали Тебе, Господь, з яких ніхто ніколи не молився, не лив сльози, Господь Ісус. Ми не знаємо, ми не можемо сказати, що ми були б кращі, якби ми виростали там, де вони, Господь. Але ми дуже вдячні, Господь, і це не ми заслужили, що Ти виростив нас, Господь, Ти викликав нас, Господь Ісус. І ми дякуємо Тебе, ми славимо Твоє ім'я, і ми просимо Тебе, Господь, зараз час, Господь, коли виростають наші дітки, Господь Ісус, хай вони будуть як ці саджанці, ці оливкові, Господь Ісус, хай вони будуть захищені Тобою, Господь, хай вони зростають в благодаті Твоїй, Ісус, нехай, Господь, наші молитви будуть для них охороною, Господь, там, де вони є, Господь, від цього зла і гріха, Ісус, який є в цьому світі, Господи, коли зараз стільки зла, Господь, стільки гріха, Господь, сіється, ми дякуємо за те, що царство Твоє, воно продовжує так само поширюватися, Господь, Ти даєш ще час, Ти даєш ще можливості, Господь, щоб поширювати це царство. Благослови, Господь, нас, благослови кожного з нас, Господь, використовувати цей час, коли Ти побуджуєш наше серце сіяти, Господь Ісус, і коли Ти побуджуєш жати, Господь Ісус. Дякуємо за це, Господь, що ми можемо поширювати Слово Твоє, Господь, за цим засобом масової інформації, Господь, через які ми можемо поширювати Слово Твоє, Господь, поки ще є час. Господи, благослови ці серця, Господь, які зламані, Господь Ісус, які хочуть почати все спочатку, Господь, які, можливо, вже пробували, Господь Ісус, і в них не вийшло, Господь Ісус, і в них все так само, як було в їхній сім'ї, Господь Ісус. Я вірю, що Твоя сила благодаті, сила царства Твого, Господь, вона сильніша за всяку силу зла, Господь Ісус. І Ти сильний, Господь, просто міняти серця. Ти сильний просто
представляти Господь Ісус і давати тілесні серця замість кам'яних сердець, Господь. Ти сильний написати свої закони на наших серцях, Ісус. Благослови кожного з нас, благослови церкву Твою і цей штат, у якому живемо, Господь. Нехай царство Твоє, воно ще поширюється, Господь. Нехай Твій закон потужно діє, Господь, через церкву Твою. А ми дякуємо Тобі, Ісус, за все. Амінь. Я хочу с тобой поговорить, мой хороший, самый лучший друг. На меня с небес ты посмотри, слышишь сердце частый, частый стук. Смотри, слышишь сердце частый, частый стук. Я хочу с тобой поговорить, облегчить печаль и тяжкий груз. То, что здесь есть это, я несу тебе, мой Иисус, то, что здесь мне некому открыть. Я несу тебе, мой Иисус, я хочу с тобой поговорить. Потому что далеки друзья, сильный я горе помолчу, и мне понесу печаль я. Смотри, ты приди, как самый лучший друг. На меня с небес ты посмотри, ты приди, как самый лучший друг. Supply there.
Вітаємо вас, дорогі наші друзі. Greetings to all of you, dear friends. Хочу подякувати вам. I'd like to thank you. Що ви приєдналися до нас. That you've joined us. І ми маємо спільність. And we have fellowship. Разом слухаємо Боже Слово. Together we listen to the Word of God. Разом співаємо. Together we sing. І разом поклоняємося нашому Господу. And together we worship our Lord. І молитва нашого серця. And the prayer of our heart. Бажання наше. Our desire. Щоб це наше служіння. For this service. Послужило благословенням для всіх нас. That it would serve as a blessing for all of us. І щоб це була приємна жертва. And that this would be an acceptable sacrifice. Прийнята нашим Господом. Accepted by our Lord. І як наслідок, щоб це принесло славу для нашого Господа. And in result, that it would bring glory to our Lord. Перше місце писання, я бажаю читати, це перше післання святого Івана Богослова, другий розділ, 15-й вірш. The first text of scripture that I'd like to read is from the first letter of John, chapter 2, verse 15. Не любить світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ,
у тім немає любові отцівської. Do not love the world or the things in the world, for if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Це буде основний текст моєї сьогоднішньої проповіді. This will be the main text of my sermon today. Не любіть світу, ані того, що в світі. Do not love the world or anything that is in the world. Бо коли хто любить світ, в тім немає любові отцівської. Because the one who loves the world does not have the love of the Father in him. Дорогі мої, my dear friends, в той момент, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, at the moment when we accept Jesus Christ into our hearts, отцівська любов вселяється в наше серце. The love of the Father is comes into our hearts. Що це значить? What does this mean? Ми розпочинаємо любити Господа. We begin to love the Lord. Нам хочеться любити духовні речі. We want to love spiritual things. Нам хочеться любити те, що любить Бог. We want to love the things that God loves. Нам хочеться любити людей. We want to love people. Нам хочеться любити святі речі. We want to love holy things. Отцівська любов. The love of the Father. Вона поселяється у наше серце. It comes into our hearts. Але прочитаному нами тексті місця писання. But in the text that we just read, говориться умову, коли може жити отцівська любов у нашому серці. There is a condition of how the love of the Father can be in us. А там написано: не любіть світу, ані того, що в світі. And it says, do not love the world or the things of the world. Ми знаємо на пам'ять майже всі золотий вірш Івана 3:16. We probably all know this verse by memory, John 3:16. Бо так Бог полюбив цей світ. For God so loved the world, що віддав свого однородженого сина, that he gave his only begotten son, щоб усякий, хто повірить у нього, so that anyone who believes in him, не загинув, але мав вічне життя, would not perish, but would have eternal life. Невже тут протиріччя? Is there any contradiction here? Через своє слово Господь вимагає від нас не любіть світу. Through his word, God is asking us, he is telling us, do not love the things of this world. А про нього ми читаємо, бо Бог так полюбив цей світ. And then through him we read that God so loved the world. І тому наша сьогоднішня проповідь, so our sermon today, це два світи і дві любові. It's two worlds and two loves. Що це за два світи? What is this? What are these two worlds? Перший з них, the first of these is людство або людина. It's humanity or the person. А друге, це гріховна наклонність нашого серця. And secondly, it is the sinful inclination of our heart. Гріховний нахил людського серця. The sinful inclination of our heart. Давайте коротенько поговоримо про це. Let's talk about this shortly. Людство, людина. Humanity, the person. Бог любить світ. God loves the world. У Буття в першому розділі 26-м віршем ми читаємо про те, як Бог творив людину. In Genesis 1:26, we read about how God created the human being. І написано, і сказав Бог, сотворимо людину за образом нашим та за подобою нашою. And it says that God said, let us make man in our image after our own likeness. І в 27-му вірші вже ми читаємо, і Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив як чоловіка та жінку, створив їх і поблагословив їх. In verse 27 it says, so God created man in his own image. In the image of God he created them, created him. Male and female he created them, and God blessed them. У Івана 3 розділі 16 віршем ми читали, бо Бог так полюбив цей світ. In John chapter 3 verse 16 we read that God so loved this world. Був момент, коли він розпочав любити. Yeah, there was a moment when he started loving. І мені прийшла така думка, коли я готую цю проповідь. And I had this thought that came into my mind when I was preparing for the sermon. Можливо, в той момент, коли Бог створив людину. Maybe at that moment when God created the person.
по своєму образу, по своїй подобі. When he created him in his image and in his likeness. Багато чим ми похожі на Бога. In many ways we are similar to God. Хоча написано Бог є дух. Although we read that God is spirit. А ми плоть. But we are flesh. Але в Біблії ми бачимо Бог подивився. But in the Bible we read that God looked. Ми бачимо Бог простягнув свою руку. We read that God he extended his hand. Ми читаємо Бог ходив по саду. We read that God walked through the garden. Чомусь Бог нагадує людину. For some reason God reminds us of a person. Або людина, правильніше кажучи, нагадує образ Бога. Or more correctly maybe a person or humanity, man reminds us of God. І у Буття в першому розділі, у 31-му вірші ми читаємо: «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно». And we read in chapter 1, Genesis 1:31, that it says, «And God saw everything that he made, and behold, it was very good». Як я сказав, можливо, це був той момент, коли Бог полюбив людину. Like I said, maybe this is the moment when God loved a person. Man. Любов. Love. Вона вимагає спілкування. It requires fellowship. Якщо любиш, то прагнеш до спілкування. If you love, then you desire, you want fellowship or communication. І вже у третьому розділі Буття, восьмим віршем, ми читаємо: «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив». And in Genesis chapter 3, verse 8, we read that, «And they heard the sound of the Lord God walking in the garden». І в наступному вірші читаємо: «І закликав Господь до Адама і сказав, де ти?» In verse 9 it says, «But the Lord called to the man and said, where are you?» Про що це нам говорить? What does this tell us? Бог створив людину. God created man. І полюбив її. And fell in love with him. І з тим, кого Бог полюбив, Бог хотів мати спілкування. And the one that he fell in love with, he desired to have fellowship or communication. Дорогі мої, Адам і Єва не були винятком. Brothers and sisters, Adam and Eve were not outside of this. They were not outside of this desire. Це торкається і нас. This also touches us. Якщо Бог хотів мати спільність із Адамом і Євою у прохладі дня в саду. If God desired to have communication and fellowship with Adam and Eve in the cool of the day in the garden. Бог хоче мати його з тобою. І зі мною. Then God wants to have this with you and with me. Тема нашої сьогоднішньої проповіді – це два світи і дві любові. The topic of our sermon today is the two worlds and two loves. Перший світ – це Бог його полюбив. The first world is the one that God loved. І мова не йде про просто фізичну землю. And we're not talking about just the physical, the earth. Про зірки. About the stars. Про творіння Боже. About the creation of God. Хоча те Бог також любить. Although God loves that as well. Коли Бог говорить про любов до цього світу, він говорить про тебе і про мене. When God is talking about the when God is talking about love toward this world, he's talking about you and me. Я думав собі, у Біблії де є найбільш такий підходящий, такий більш, ну, самогарніший приклад прояву Божої любові до людини. I was wondering, where is the most most expressive яркий the most the brightest expression of God's love to humanity? Для мене це розбійник на хресті. For me, this is the criminal on the cross. Минулої проповіді я згадував його. In my last sermon, I remembered him. Написано, оба розбійника, вони сміялися з Ісуса на хресті. It says that both of the criminals were actually making fun of Jesus. They were mocking Jesus on the cross. Але в певний момент, but at one moment, прийшов у себе. One of them came to himself. І
говорячи простими словами, покаявся перед Богом. And speaking just in simple terms, he repented before God. Ісус простив його. Jesus forgave him. І дав йому прекрасний подарок благодаті. And gave him an amazing gift of grace. Сьогодні зі мною будеш в раю. Today you will be with me in paradise. Дорогі мої, Бог любить цей світ. Dear friends, God loves this world. Говорячи про другий світ. But speaking of the other world. Це гріховний нахил людського серця. This is the sinful inclination of the human heart. І в книзі Буття восьмим розділом. And in Genesis chapter 8. 21 віршем. Verse 21. Ми читаємо. Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. I will never again curse the ground because of man, for the intention of man's heart is evil from his youth. Це Господь сказав після того, як знищив людей потопом. This is what God said after he had destroyed the whole world through a flood and has killed all people through the flood. І Ной приніс жертву Богу. And Noah brought a sacrifice to God. І Бог прийняв цю жертву. And God accepted the sacrifice. І він дав оцінку хронічного захворювання людства. And he gave a diagnosis of the chronic sickness of humanity. Він казав, бо нахил людського серця це лихий від віку його молодості. And he says, for the intention of man's heart is evil from his youth. А людина по своїй природі має гріховні наклонності. A man from his heart has an evil intentions. У Буття в шостому розділі, п'ятим віршем. In Genesis chapter 6, verse 5. Ми читаємо, і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки її, тільки зло повсякденно. We read, the Lord saw the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thoughts of his heart was evil continually. Інтересне слово повсякденно. This is an interesting word continually. Тільки зло повсякденно. Only evil continually. Ми говорили, що друге значення цього світу це гріховний нахил людського серця. We said that the second meaning of this word world is the evil intention of the human heart. Людина, яку Бог створив для спілкування з собою. Man who God created to have relationship and communication with himself. За декілька поколінь існування. Within a few generations of existence. Вони так далеко відійшли від свого творця. They had gotten so far away from their creator. Що написано, що думки їхнього серця були постійно. Постійно це зло. It says that the intentions of the thoughts of their heart was only evil continually. Не знаходилося часу для спілкування з Богом. There was no time to be found for communication with God. Тому ми повертаємося до основного текста нашого писання. Не любіть цього світу. So we return back to our original text that we base our sermon off of. Do not love this world. І нічого. Що в цьому світі. And anything that is in this world. Мова йде про гріховний нахил людського серця. We're speaking about the evil inclination, the evil intent of the heart of humanity. Цю думку продовжив Ісус Христос у Євангелії від Матфія. This thought is continued by Jesus in Matthew. Коли він говорив про гріховний нахил людського серця. When he spoke about the evil intention, the sinful intention of the heart of man. У 15-му розділі 19-м віршем. In chapter 15, verse 19. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. For out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft, false witness, slander.
не люби цього світа і ні того, ні що в цьому світі. Do not love this world and the things that are of this world. Пам'ятай про гріховний нахил людського серця. Remember the evil intention of the heart of man. Апостол Павло під помазанням Духа Святого. The apostle Paul under the who was anointed by the Holy Spirit. Він розкрив ще глубше цю гріховну наклонність людського серця. He revealed even more this evil intention of the human heart. І ми читаємо про це в Галатам у 5-му розділі. And we read this in Galatians chapter 5. З 19-го по 21-й вірш. From verse 19 through verse 21. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'ятство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджу вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони царства Божого. Now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies, and other things like these. I warn you, as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God. І знову ми повертаємося до 1 Івана, 2 розділ, 15 вірш. And once again we return to 1 John chapter 2 verse 15. Не любіть світу, ані того, що у світі. Do not love the world or the things of the world. Що таке світ? What is the world? Що є в світі? What is in the world? Це ті речі, які ми тільки що читали. It's all these things that we just read about. Боже слово застережує нас. The word of God, it is warning us. Якщо це живе в нас. If this lives in us. В нашому серці не може перебувати отцівська любов. In our hearts there cannot be the love of the Father. Візьмемо для прикладу одна із цих прояв. We'll take an example of one of these expressions of the love of the world. Jealousy. Людина, яка завидує, вона в першу чергу шкодить собі. Or a person that is envious is a person who first and foremost makes it worse for themselves. Людина перестає бути щасливою. A person stops being happy and joyful. І причина, чому вона перестала бути щасливою. And the reason why this person stops being joyful. Тому що хтось щасливіший за тебе. Because somebody is more filled with joy than you are. Тому що хтось успішніший, як ти. Because someone is more successful than you. Тому що хтось заробляє більше. Because someone makes more. Дехто більш впливовий. Somebody is more influential. Для прикладу, ми скажемо Пілата. We'll take, for example, Pilate. Який наблюдав за тими священниками, первосвященниками, які предавали Христа. Who was looking at those priests and high priests that had brought in Jesus and turned him in. І він побачив їхню мотивацію. And he saw their motivation. Яке вони предали його. Він бачив, що предали його із-за заздрощів. And he saw that they had betrayed him, that they had sent him to be murdered because they were envious. Другий приклад – це Йосип. Another example is Joseph. Якого брати продали в рабство в Єгипет. Whose brothers sold him into slavery to Egypt. Яка була їхня мотивація? What was their motivation? Їм треба були ті срібняки гроші. Did they need that money? Не в першу чергу. Not first and foremost. Мотивація була заздрість. The motivation was envy. Чи це зробило їх щасливішими? Did that make them more happy? Вони страждали. They suffered. Вони страждали десятиліттями. They suffered for decades. Тому що, я вірю, як кожна людина, вона має совість. Because, as I believe, every person has a conscience. І вона говорила до їхнього серця. And it's spoken to their hearts. І особливо в останні роки. And especially in the last years. Коли вони зустріли свого брата. When they had met their brother.
Коли вони відвідали Єгипет. When they came to Egypt. І коли вони страждали. And when they suffered. Це просто один із прикладів. This is one of the examples. Цього світу. Of this world. Не любіть цього світу. Do not love this world. Не того, що у світі. Or the things that are in this тобто, world. Тобто не дозволяй своє серце. In other words, do not let your heart інфектованим to be бути infected цим пороком. By this malady, або цими пороками, by these maladies, про які говорив Ісус Христос, that Jesus spoke about, які виходять із людського серця, that come out of the human heart, про які говорив апостол Павло до Галатів, about which the apostle Paul spoke to the Galatians, називаючи їх ділами плоті, calling them the works of the flesh. Наша тема проповідь два світи і дві любові. The topic of our sermon is two worlds and two loves. Перший світ це людство, це людина. The first world is humanity, it's the person. І його Бог полюбив. And God loved him. І Бог так сильно його полюбив. And God so loved man. Що ми читали, що він віддав сина свого однородженого. He gave up his own son, his only son. Всякий, хто повірує в нього, so that anyone who believes in him, не загинув, але мав життя вічне. Anyone who believes in him would not perish but have eternal life. Загальному. And this is not just in general. Це відносно тебе і відносно мене. It's specifically for you and for Другі, me. Якщо проходимо через випробування, dear friends, if we're going through struggles, труднощі, through different the tough situations, страждання, any sufferings, хвороби, sicknesses, матеріальні фінансові труднощі, material hardships, конфлікти з людьми, conflicts with напруга people, в сім'ї, some tensions in the family, постійно пам'ятай цю always істину. Remember this truth. Бог полюбив світ. God loved the world. І він мав на увазі тебе особисто. And he had you in mind. Коли ти є самотній, when you are alone, коли можливо ніхто тебе не розуміє, when maybe nobody else understands, пам'ятай, є той один. Remember, there is that one, який на небі, who is in heaven, але не тільки на небі, but he's not only in heaven, бо по його обітниці, but because of his promise, він є на всякому місці, he is in every place, і більше того, and even more, по його обітниці, by his promise, він же є в серці народженого згори, he is in the heart of the one who is born again, who is born from above, and he lives in your heart. Пам'ятай про це. Remember this. І він любить тебе. And he loves you. Але пам'ятай, є друга сторона цього світу. But remember, there is another side of this це world. Це гріховний нахил людського серця. It's the sinful intention of the human heart. І навіть якщо ти народжений згори, and even if you are born again, і ти став дитиною Божою, and you have become a son of God, ти живеш у гріховній плоті, you still live in a sinful flesh, яка до останнього подиху that until the final breath буде воювати з твоїм духом, will battle against your spirit. І в той час, коли ти будеш духовно ослабівати, and in the moments when you will be spiritually воно weak, воно буде прагнути брати верх над твоїм духом. It will desire to have to be above, to have control over your spirit. І ці гріховні наклонності серця, and these sinful intentions of the про heart, які Ісус говорив, що вони виходять із серця, that Jesus says they come out of the heart. Ті діла плоті, про які говорив апостол Павел до Галатів, these works of the flesh that the apostle Paul said to the Galatians, вони будуть проявлятися. They reveal themselves. І тому так важливо therefore, жити по духу. It's so important to live according to the Spirit. Так важливо бути наповненим Духом Святим. It's so important to be filled with the Holy Spirit. Щоб жити переможнім життям. To live a life of victory. Давайте прочитаємо знову перше післання Івана, другий розділ, з 15 по 17 вірші. Let's read this one more time, this text from 1 John chapter 2, verse 15 through 17. Не любіть світу, ані того, що у світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що у світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Do not love the world or the things of the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the desires of the flesh and the desires of the eyes and the pride of life is not from the Father, but is from the world. And the world is passing away along with its desires, but whoever does the will of God abides forever. Говорячи про світ,
Speaking of this world, апостол Іван дав пояснення. The apostle John gave this explanation. Він поділив його умовно на три категорії. He split it into these three categories. Похоть плоті, the desire of the flesh, похоть очей, the desire of the eyes, і пиха життєва. And the pride of life. Ці три прояви ми бачимо у спокусі Єви. These three expressions we see in the temptation of Eve. Ми ці три прояви плоті або ці три прояви світу бачимо і в спокусі Ісуса Христа від сатани. We see these three expressions of temptation shown when the devil tempted Jesus. Похоть плоті. The lust of the flesh. Єва говорить: добре на їжу дерево. Eve says it's a tree that's good for food. Або плід того дерева. Or the fruit of that food, or the fruit of that tree. Голод. Hunger. Вона мала потребу задовольнити свої природні потреби. She had a desire to fulfill her natural lusts or her natural needs. Ми маємо природні потребності, в які нуждаються в задоволенні. We have natural needs in which we desire to be satisfied. Це потреба їсти. This is the need to eat. Потреба пити. The need to drink. Це інтимна близость. This is intimate closeness. Це визнання. This is acceptance. Це самореалізація. This is self-realization. Коли це становиться похоттю плоті? When it becomes a lust of the flesh. А коли це законна потребність? Or when is it a lawful need? Коли ми законно досягаємо його. When we desire it, when we reach it lawfully. Якщо Єва хотіла спробувати плоду від дерева. If Eve wanted to try the fruit of the tree. Вона могла зірвати плід з любого дозволеного дерева. She could have taken the tree, she could have taken the fruit from any other tree. І задовольнити свою потребність. And would be able to fulfill her desires. Не обов'язково красти для того, щоб купувати їсти. You don't need to steal to be able to eat. Можна законно заробити. You can lawfully make money. Для того, щоб мати інтимні відношення, не обов'язково вступати в блуд. To have an intimate relationship, you don't need to step into sin and immorality. Ти можеш женитися або вийти заміж. You could get married. You can just get married. Не обов'язково шукати собі славу якимось незаконним способом. You don't need to look for glory or recognition in some sort of unlawful way. Просто роби добро, служи людям. Just do good and serve people. І ти завоюєш славу. And you will be able to get you will be able to gain recognition. Так само у питанню самореалізації. Same thing with self-realization. Просто знайди своє покликання. Just find your calling. По професії. In your profession. Служіння людям. In your service to people. Служіння Богу. In your service to God. І твої природні потреби будуть задоволені. And your natural desires or your natural needs will be satisfied. Друге – це похоть очей. The second thing is the lust of the eyes. Наша схильність гріховна. Our sinful inclination. Нам хочеться дивитися щось заборонено. We desire to look at something that is not allowed. Це закладено в нашій гріховній природі. This is laid inside of our sinful nature. І особливо багато спокус в цій сфері в наші дні. Especially this is real in the spheres of our day. Коли кожний має телефон, when everybody has a phone, a computer, і в будь-який момент можеш дивитися то, що тільки забажаєш. And at any moment, at any time, you can look at whatever you desire. Багато людей сьогодні залежні від гріховних речей. And a lot of people today are addicted to these sinful things. Гріховні сайти. These sinful websites. Аморальні сайти. These immoral sites. Розбещення. Immorality. Насильство. Abuse. Бог створив цей світ прекрасним. God created this world beautiful. І ми можемо нашими очами насолоджуватись красоту Божого творіння. And in this world we can enjoy
the blessing of God's creation. Ми живемо в прекрасному штаті Вашингтон. We live in a beautiful state of Washington. За нього кажуть вічно зелений штат. They call it the evergreen state. Куди не подивися, хвойні ліса. Wherever you look, there are beautiful forests. Я недавно працював для одного клієнта із штата Техас. Recently I worked for a client who was from Tennessee. Texas, excuse me. And I asked him, why did you move here to live in the state of Washington? Він каже, не порівняти. And he said, you can't compare it. Там пустиня. There, it's like a все desert. Сіро. Everything is gray. Нема, або мало дерев. There is very few trees. Одні піски. There's a bunch of there's a bunch of dust and in sand everywhere. This was a very rich man. Він купив хату з землею. He bought a house with a lot of land. Де було десь 3 або 4 гектара землі. Where there was about 3 to 4 4 або 5 десь акрів землі. Maybe 5 or 6 acres of land, maybe він more. Він навіть мав невеликий ліс. He even had a little bit of a forest. Він каже, подивися. And he said, look at this. Як все прекрасно. How beautiful все it is. Зелене. Everything's green. Друзі мої, dear friends, є багато прекрасного, на що ми можемо дивитися. There are many beautiful things on which we can look at. Тому бережим наш зір. Therefore, let's protect our eyes. Третє – це пиха життєва. Thirdly, it's the pride of life. Про що говорив Іван. About which John spoke about. Гордость життєйська. The pride of life. Єва подивилася на дерево, і вона каже, пожадане дерево, щоб набути знання. Eve looked at the tree and said, this tree is desirable to make you wise. Ми говоримо про дві любові. We're talking about two loves. Перша, про яку нас застережує Боже слово, уникати її. The first one that we were talking about is to get away from it. Це любов до цього гріховного світу. It's the love to this world. Яка проявляється через похоть плоті. Which is revealed through the lust of the flesh. Яка проявляється через похоть очей. Which is revealed through the lust of the eyes. Єва казала, принадне для очей. Eve said, it looks, it's beautiful to the eyes. І третє, це пиха життєва. And the third thing is lust, or the pride of life. Або по-російськи, гордость життєйська. It's in Russian, it's the pride of life. Єва подивилася на цей плід. Eve looked at this fruit. Вона каже, через нього можна набути знання. And she said, through it, you can become wise. Дійсно, вона набула знання. And truly, she did receive knowledge. Вона набула досвід. She received experience. На жаль, це гіркий досвід. But sadly, it was a bitter experience. Це смерть. It was death. Пиха життєва. The pride of life. Вона приносить багато смерті. It brings much death. Це гордість. It's pride. Це пошук слави світської. It's the desire of the glory of the world. Це багатство як самоціль. It's riches as its in its own end, its own desire. Ми можемо продовжувати цю думку. And we can continue this thought. Ми живемо у прекрасній країні. We live in a beautiful country. Америка багата країна. America is a very rich country. Якщо ми маємо здоров'я, If we have health, це велике благословення. It's a great blessing. Друзі, дякуємо Богу за здоров'я, яке нам дав Бог. Dear friends, let's thank God for the health that God has given to us. Ті, які мають серйозні хвороби. Those who have serious sicknesses and diseases. Вони вміють цінити здоров'я. They know how to value ми, які health. Здорові. We who are healthy. Я думаю, рідко молимося. We probably rarely pray. У молитвах дякуємо Богу за здоров'я. In our prayers, thanking God for our health. І тільки тоді, коли приходить хвороба. And only in those times when sicknesses come. Тоді ми починаємо цінувати здоров'я. And then, only then, do we start to value health. Друзі мої, дякуємо Богу за здоров'я. Friends, let's thank God for our health. І тому, я кажу, якщо ми маємо здоров'я, so like I said, if we have health, якщо ми не лідиві, а працьовиті, if we are not lazy, but we are hardworking, то майже кожний, хто живе в Америці, then almost everyone who lives in America може мати хату, can have a house, може мати автомобіль, can have an automobile, може мати інші комфорти, can have also other comforts. І це добре. And this is good. І це благословення від Господа. And this is a blessing from the Lord. Але будьмо обережні, but let's be careful, щоб це не стало
пихою життєвою. So that it would not become the pride of our life. В який момент це стає пихою життєвою? When does this become the pride of life? Коли воно стає нашим ідолом. When it becomes our idol. Коли стає самоціллю. When it becomes its own end, its own goal. Коли воно забирає наш час від відношень з Богом. When it takes away our time from our relationship with God. Бо ми не маємо час читати Біблію. Because we don't have time to read the Bible. Бо ми не маємо час для спілкування з Богом. Because we don't have time for fellowship with God. Більше того, ми не маємо часу для спільності в сім'ї. Because even more, we don't even have time for communication and fellowship within our families. Для близьких відношень з нашими дружинами, дітьми. For a good relation, for a good relationship with our wives and our children. І в такому випадку пиха життєва. And in these situations, the pride of life. Вона приносить смерть у наше життя. It brings death into our lives. Так як вона принесла духовну смерть у життя Адама. Just like it brought spiritual death to Adam and Eve. Дорогі мої, але є прекрасна любов. Dear friends, there is an amazing love. Про яку я спочатку пригадав. About which I reminded you in the beginning. Отцівська любов. The love of the Father. Яка вселяється в наше серце. The one that abides, it comes into our life. Коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. When we accept Jesus Christ into our hearts. Апостол Іван в першому розділі. У першому посланні, в другому розділі, 17-м віршем, казав, а хто Божу волю виконує, той повік перебуває. And the apostle John, in his first letter here in the second chapter, as we read in verse 17, it says, but whoever does the will of God abides forever. А що це Божа воля? What is this will of God? Івана, 14-й розділ, 15-й вірш, ми читаємо. John chapter 14, verse 15, we read this. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. If you love me, you will do my commandments. Я побачив триугольник пов'язаних між собою: любов до Отця, Божа воля і заповіді Господні. I found this triangle between the love of God, will of God, the will of God in keeping God's commandments, любов до Отця, the love to the Father. Як ми можемо знати або підтвердити, що ми маємо любов до Отця? How could we conclude that we have the love of the Father? Я думаю, словами Ісуса Христа. I think through the words of Jesus Christ. Якщо ви любите мене, if you love me, Ісус сказав, Jesus said, мої заповіді зберігайте, you will keep my commandments. Що таке заповіді Ісуса? What are the commandments of Jesus? Що таке заповіді Божі? What are the commandments of God? Це написане Боже слово. This is the written word of God for us. Це те, чому навчає нас Біблія. It's that which the Bible teaches us. І я дам один приклад. And I'll give you one example. Заповіді Господньої. Of the commandments of the commandment of God. Якщо ми маємо її. If we have it. Це може бути одним із показником. This could be one of the expressions. Що любов Отця. That the love of the Father. Перебуває в нашому серці. Abides in us. Це буде не наше закінчення. This is going to be at the end. Це вміння прощати. It's the ability to forgive. Я не буду зачитувати. I will not read. Але просто пригадаю слова Господа Ісуса. But I will remember the words of our Lord Jesus. Який вися на Голгофському хресті. Who hanging there on the cross on Calvary. Він молився до Отця. He prayed to the Father. Отче, прости їм, бо не знають. Що чинять вони? Dear Father, do not or dear Father, forgive them for they do not know what they are doing. Такий гарний приклад прощення. This is a beautiful example of forgiveness. Важко прожити життя, не вміючи прощати. It's hard to live a life not knowing how to forgive. Людина буде мати обіду. A person will have offense. Горіч. Pain. Ожорсточення серце. A hardness of heart. Якщо не вміє прощати. If they don't know how to forgive. Ісус показав нам приклад. Jesus gave us an example. Як потрібно прощати. How to forgive. Він вчив.
He taught. Він вчив про прощення. He taught about forgiveness. Це є одна з заповідей Ісуса. This is one of the commandments of Jesus. Це є воля Божа. This is the will of God. Ми говоримо про триугольник. We're talking about this triangle. Любов до Отця. The love of the Father. Вона пов'язана з волею Божою. It's tied with the will of God. Вони пов'язані з заповідями Ісуса. They're tied with the commandments of Jesus. І одна з них. And one of them. Це вміння прощати. It's the ability to forgive. Я не знаю, чому саме прощення мені прийшло на серце. I don't know why forgiveness is the thing that we remember to, that можливо, I desire to remember today. Maybe it's hard for you to forgive. Можливо, хтось глибоко ранив тебе. Maybe somebody deeply wounded you. І ти навіть спати не можеш. And you can't нормально. Even sleep normally. Ночами пробужаєшся. At night you wake up. І та людина перед твоїми очима. And this person is in front of your eyes. Яка причинила тобі біль. That has caused you pain. Можливо, пошкодила твоїй репутації. Maybe they ruined your reputation. Твоєму авторитету. Your authority. Можливо, фінансово ти постраждав. Maybe financially you have suffered. Дорогі мої, dear friends, чому нам потрібно прощати? Why do we need to forgive? Я згадаю три причини. I'll just remind you of three things. Перша з них, three reasons. Твій ім'я Господь вчив нас цьому. Number one, because the Lord taught you and I. Із-за поваги до нього. And in our respect to him. Із-за того, щоб Божа любов вселилася в наше серце. Because the love of God has entered into our lives. Із-за отцівської любові. Because of the love of the Father. Ми прощаємо. We forgive. Тому що Ісус показав нам прекрасний приклад. Because Jesus showed us an amazing example. На Голгофському хресті. On the cross on Calvary. Друге, ми прощаємо. Secondly, we forgive. Тому що це для нашого блага. Because it is for our good. Це для нашого душевного і фізичного здоров'я. It is for our spiritual and physical good. Багато душевних, духовних, фізичних хвороб є наслідком непрощення. A lot of problems in our soul physically are because we don't forgive. Дорогі мої, подумаємо над цим. Dear friends, let's think about this. І третя причина, чому ми прощаємо. And the third reason why we need to forgive. Тому що Господь, Отець, поставив умову. Is because the Lord, the Father, has made this condition. І у молитві Отче наш. And in our prayer, ми молимось. In the Lord's prayer, we pray. Прости нам провини наші. Forgive us our trespasses. Як і ми прощаємо наших винуватців. As we forgive those who trespass against Іншими us. Словами, in other words, ми вирок собі виносимо. We make ourselves, we sentence ourselves. Я не прощаю. If I don't forgive, ти, Господь, мені також then you, не Lord, простиш. Can't forgive me. Дорогі мої, dear friends, сьогодні тема нашої проповіді були два світи і дві любові. The sermon that we were, that our sermon today was two worlds and two loves. Один світ – це гарний, прекрасний світ. One world is a beautiful world. Це люди. It's people. Які потребують Господа. Which need God. Люди, яких любить Господь. People that God loves. І за яких Він дав самодорожче. For whom He has given the most valuable and precious thing. Однородженого сина. His son. Другий світ. The second world. Це гріховний нахил нашого серця. It's the sinful inclination of our heart. Дорогі мої, dear friends, живім по Божому слову. Let's live according to the word Будьмо of God. Будьмо сповнені Духа Святого. Let's be filled with the Spirit. І зможемо перемагати. And then we will be able to be victorious. Цей світ. Against this world. Користуємося обітницею Господньою. Let's use the promises of God. Каємося перед Богом. Let's repent before Коли God. Согрішаємо. When we sin. Коли цей гріховний світ бере верх у нашому When this житті. Sinful world takes over us and controls us. І сповідуємося перед Господом. Let's confess before God. І вірою приймаємо Його and accept прощення. His forgiveness by faith. Також ми розглянули дві любові. We also looked at two loves. Перша погана любов. First, it's a bad love. Любов до цього світу. A love to this world. Яка проявляється через похоть плоті. Which is revealed through the lust of the flesh. Яка проявляється через похоть очей. Which is expressed through the lust of the eyes. Яка проявляється через пиху житейську. Which is expressed through the pride of life. Хай Господь поможе нам жити переможнім життям. May God help us to live a victorious life. Щоб отцівська любов. So that the Father's love. Перебувала в нашому серці. Would be in our hearts. І скеровувала наше життя. And would
життям. Control our lives. Хай благословить всіх нас Господь. May the Lord bless all of us. А зараз помолимось. Let's pray. Отець Небесний, в ім'я Сина Твого, ми приходимо перед лицем Твоїм. Dear Father, in the name of your Son, we come before you. Дякуємо Тобі за Твою велику любов. We thank you for your great love. Що Ти так полюбив цей світ. That you so loved the world. Що віддав свого однородженого Сина. That you gave up your only Son. Щоб усякий, хто увірує в Тебе, не загинув. So that anyone who believes in you would not perish. І це включає нас. And that includes us. Слава Тобі, Господь. Thank you, Lord. Що Ти дав нам вічне життя. That you've given us this eternal life. Що Ти так полюбив нас. That you so loved us. Господи, поможи нам у нашому житті не любити цей світ. Lord, help us in our lives not to love this world. Цей гріховний нахил нашого серця. This sinful inclination of our heart. Поможи нам, Господи, удалятися від гріха. Help us, Lord, to separate ourselves удалятися from this sin. Від цього світу. To separate ourselves from this world. Господи, поможи нам удалятися від любові до цього світу. Lord, help us to separate ourselves from the love to this world. Не любити цей світ. Not to love this world. Щоб похоть плоті, похоть очей і пиха життєва. So that the love of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life не скеровували нашим життям. Would not control us. Але нехай отцівська любов. But may the love of the Father буде в нашому серці. Be in our hearts. Керує нашим життям. Controlling our life. Допомагає нам жити переможнім життям. Helping us to live a victorious life. І приносити плід для царства Твого Святого. For your kingdom. Господи, можливо, хтось потребує покаяння. Lord, maybe somebody is in need of repentance. Хто дивиться або слухає нашу програму. Who's watching or listening our program. І молиться до Тебе. And who is praying to you. І сповідується в своїх гріхах. And is confessing in their sins. Можливо, хтось відступив, але Дух Божий говорить до його серця тепер. Maybe somebody walked away, but the Lord, the Spirit of God is speaking to their hearts Господи, right now. Господи, ми приєднуємося до неї або до нього. Lord, we join them, her or him right now. Прийми їхню молитву. Accept their prayer. Яви свою милость, яви свою благодать. Reveal your mercy and reveal Дай your grace. Дай прощення. Give them forgiveness. В ім'я Ісуса In the Христа name of Jesus Christ, we ми pray. Ми молимося, Господь, як звичайно ми молимося. We pray, Lord, as we always pray. За оздоровлення хворих. For the healing of the sick. Можливо, хтось із наших друзів зараз має певну хворобу. Maybe one of our friends right now that are listening have a sickness. Певне переживання. Some sort of worry. Можливо, діти захворіли. Maybe their kids Отець, have gotten sick. Ісуса Христа. Lord, in the name of Jesus Christ, момент, and this moment, коли ми молимося, when we pray, яви силу свою, show your яви power, славу свою, show your glory, яви зцілення, Господь. Show your healing, Lord. Тепер, Господь, at this moment, Lord, для слави Твоєї, for your glory, щоб ім'я Твоє святилося. That your name would be glorified. Щоб слава Твоя була, Господь. That your glory, щоб that ми your побачили, glory що Ти живий Бог. Would be there, Lord, that we would see that you're alive. Для якого немає нічого неможливого. That for you, Lord, there is nothing impossible. Господи, молю Тебе, благослови лікарів. I pray, Lord, bless the doctors. Медичних працівників. The medical workers. Які особливо важко працюють тепер. Who are working hard right now, especially. Із-за цієї пандемії. Is because of this pandemic. Бо так багато людей захворіло. Because so many people have gotten sick. Збережи їх, Господь. Protect them, Lord. Благослови їхні сім'ї. Bless their families. В ім'я Ісуса Христа. In the name of Jesus, we pray. Господи, це служіння, яке ми провели для слави Твоєї. Lord, this service that we had for your glory. Прийми як жертву приємну для Тебе. Accept it as an acceptable offering. Нехай буде помазання Духа Святого на цьому. May the power of the Holy Spirit be anointed over this. І досягни своєї мети. And reach your goal. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. We pray in the name of Jesus. Амінь. Amen. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я хочу заспівати пісню. В цій пісні є дуже глибокі слова, які завжди торкаються мого серця. І коли я її чую, в мене завжди сльози на очах. І ця пісня, як будь мій девіз мого життя. А я живу тільки для Тебе. І так хочеться, щоб кожна людина могла так сказати. Тільки для Тебе, Боже, я живу. Тільки для Тебе все моє життя, всі мої думки, все моє єство. І ми не знаємо, як довго наше життя буде на землі. Але так хочеться, щоб коли ми прийдемо
вічність. Ісус сказав: «Я знаю тебе. Я знаю твоє життя, твоє ходження переді мною. Ти був вірний для мене і з радістю нас зустрів там». Хай кожного Бог благословить, навіть того, хто, можливо, далеко відійшов від нього. І як цей блудний син розтратив все, що мав, і думає: «Мені вже немає прощення». Але Господь тебе чекає. Він завжди готовий простити тебе. Він тебе любить. Неважливо, як ти низько опустився. Він тобі подасть руку. Тільки ми повинні зробити для нього перший крок. Хай вас всіх Бог благословить. І ця пісня для слави Його. Твое имя не забыть уже никогда, будто написали его в венах моих. Люди говорили: есть Бог, Он тебе ответит в свой срок, ты прими от жизни урок. А я по твоим шла следам, верста за верстой, людям ничего не доказать, и с верой одной. Знаю я, что есть ты в небесах, видишь мои слезы в глазах, видишь мои ноги в шипах. А я живу лишь для тебя, ты знаешь. А я дышу только тобой одним. И верю я, что ты меня узнаешь в тот день, когда приду к ногам твоим. Ты меня любовью исцелил и светом ночи вместо терней розы насадил. На этом пути я тебя прошу, ты рядом будь, чтобы мне с него не свернуть, чтобы мне на нем не уснуть. А я живу лишь для тебя, ты знаешь. А я дышу только тобой один. Я живу лишь для тебя, ты знаешь. А я живу только тобой одним. И верю я, что ты меня узнаешь в тот день, когда
прийду к ногам твоїм. А я живу лишь для тебя, ты знаешь. А я дышу только тобой одним. И верю я, что ты меня узнаешь в тот день, когда приду к нам. Ісусе, нашел я счастье, в нем одном знаю я покой. Ісус, ты мой искупитель, ты мой Бог, я навеки твой. Ісус, ты моя защита, Ісус, ты мой щит и меч. Ісус, ты моя победа, ты мой царь, ты мой Бог навек. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой царь, ты мой Бог навек. Ну а если бывает в жизни нелегко по пути идти, когда я говорю молитве, Иисус, ты меня защити. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой царь, ты мой Бог навек. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой царь, ты мой Бог навек. С Иисусом пойду я с неба, знаю, Он меня поведет. По дороге к святой отчизне, Царство света и мир Господь. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой царь, ты мой Бог навек. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой царь, ты мой Бог навек. Ты мой царь, ты мой Бог навек. Дякуємо вам, наші друзі, що ви були разом із нами, і ми могли разом послужити нашому Господу, поклонитися Йому. Тому хай Господь рясно благословить вас. Віримо, що це Слово, як Біблія говорить, Його Слово живе, воно досягне своєї цілі, принесе благословіння у нашому житті. І якщо Господь допоможе, то наступної неділі цей самий час, час 30 після обіду, ми будемо мати служіння. Ми вже молимося і чекаємо того часу, коли не просто по онлайн ми будемо мати служіння, а наш зал буде наповнений людьми, і разом ми будемо поклонятися нашому Господу. Моліться про це, моліться, щоб ця пандемія, вона вже скоро пройшла, щоб і ми, наша церква, також інші християни в різних куточках світу мали можливість мати спільність, тому нам її не вистачає.
Ми дякуємо Богу за це, що по онлайн ми маємо можливість мати служіння, спілкування, але воно не замінює живу спільність, живе спілкування. Тому хай Господь всіх вас рясно благословить з миром Божим.